Христос страждає, славімо Його. Всіх щиро вітаємо, запрошуємо до спільної молитви на вервиці до Божого милосердя. Єднаємося всі разом спільно в молитві, хто дає, хто вдома, хто на роботі, хто в дорозі. Цю вервицю будемо молитися в такому наміренні. Молимося за мир в Україні, в цілому світі, за мир в наших сім'ях, наших домівках, наших серцях. За припинення війни в Україні, за мир на сході України, за припинення пандемії коронавірусу в Україні і в цілому світі, за всіх хворих, які хворіють на коронавірус, особливо за хворих дітей. Молимося за всіх медичних працівників, медиків, вчителів, військовослужбовців, священників, волонтерів, за всіх людей доброї волі. Молимося за всіх наших рідних, знайомих, друзів, за всіх, хто хворіє коронавірусом. Молимося за всіх онкохворих людей, особливо за онкохворих дітей. Просимо Господа за ласку здоров'я для них, за полегшення їхніх терпінь, за ласку зцілення з цієї страшної недуги. Молимося за всіх важкохворих людей, за всіх, хто прикутий до ліжка, за всіх, хто потребує нашої молитви. Молимося за всіх самотніх, одиноких, покинутих, бездомних людей, за всіх людей престарілого віку. Просимо Господа за ласку здоров'я для них, за потрібні ласки, які вони потребують. Молимося за всіх людей, яким зараз цю хвилину роблять операцію, за щасливу операцію для них, а також за лікарів, які будуть робити цю операцію, і за щасливу реабілітацію після операції. Молимося за всіх узалежнених від алкоголю, порнографії, азартних ігор, наркоманії і інших залежностей, які існують в світі. Просимо Господа за ласку визволення з цих залежностей. Молимося за всіх закам'янілих грішників, за всіх, хто відійшов від Церкви Христової. Просимо Господа за ласку навернення для них, за ласку Божого милосердя над ними, за ласку розкаяння, покаяння і доброї сповіді для них. Молимося за всіх абортованих дітей, за всіх жінок, які хочуть зробити аборт, чи вже зробили. Просимо Господа за ласку просвітлення їхнього розуму, за ласку розкаяння з цього страшного гріха. Молимося за всіх подорожуючих, хто в дорозі, за тих, за щасливу дорогу для них, а також за всіх, хто повертається додому, за щасливе повернення їх додому живими і здоровими. Молимося за всіх заробітчан, за щасливе повернення їх заробітків додому, до своїх рідних, до своїх сімей, живими і здоровими. Молимося також за їхні сім'ї. Молимося за всіх військовослужбовців, які на війні, за тих, хто в окопах, за тих, хто в полоні, за щасливе визволення їх з цього полону, щасливе повернення до своїх рідних, до своїх сімей, живими і здоровими. Молимося за всіх переслідуваних християн, за всіх закатованих християн. Молимося за об'єднання всіх християн, за Церкву Христову. Молимося за всіх священників, монахів, монахинь з цілої України, з цілого світу, за Папу Римського Франциска. Молимося за всіх дітей-сиріт. Просимо за кращу долю для них, за те, щоб вони знайшли свої справжні сім'ї, за потрібні ласки для них. Молимося за наших дітей, за наших племінників, племінниць, похресників, похресниць, наших внуків. Просимо Господа за кращу долю для них, за ласку здоров'я для них, за потрібні ласки, які вони потребують. Молимося за всіх студентів, учнів, за щасливий навчальний рік для них. Молимося за всіх людей, які зараз в цю хвилину помирають. Просимо Господа за ласку Божого милосердя над ними, за ласку розкаяння всю останню хвилину життя. Молимося за наші сім'ї, за мир і злагоду в наших сім'ях. Молимося особливо за сім'ї, які на межі розлучення. Просимо Господа за ласку просвітлення їхнього розуму. Молимося за те, щоб вони не калічили свої сім'ї, не розбивали свої сім'ї, не калічили своїх дітей. Молимося за мир і злагоду в їхніх сім'ях. Молимося також за всі ваші прохання, які ви тут написали в коментарях під цим постом, чи будете писати в часі молитви. Просимо Господа за всі потрібні ласки, які ви потребуєте, особливо за ласку здоров'я для всіх вас. Молимося за всі ваші приватні прохання, які ви до нас пишете в приват, з проханням про молитву. За всі ласки, які ви потребуєте. Молимося за всіх учасників молитовної групи, також сторінки Боже Милосердя. Просимо Господа за кращу долю для всіх учасників молитовної групи, також сторінки Божого Милосердя, за ласку здоров'я для всіх вас, за потрібні ласки, які ви потребуєте.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа, Ісуса Христа, Сина Божого і Єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла Бога, істинного від Бога, істинного, рожденого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого, ради спасіння, зійшов із небес і оплотився від Духа Святої Марії Діви і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу Божества найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвує тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвує тобі тіло і кров, душу і божество
найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. У найдорожче крові і воду, яка випливла з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряємо Тобі. У найдорожче крові і воду, яка випливла з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряємо Тобі. У найдорожче крові і воду, яка випливла з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряємо Тобі. Ісусе, довіряємо Тобі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Найсвятіше Ісусове серце, помилуй нас. Дякуємо Тобі, всемилосердний Господи, за всі ласки і дари, яким Ти нас обдаровуєш кожного дня. Дякуємо за Твоє милосердя над нами. Акт присвячення себе Божому милосердю. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодати невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я міг жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу, хоч інколи я й тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому і прославлять Його навіки. Амінь. Молитва святої Фаустини Ковальської про благодать милосердя до ближніх. Скільки разів дихнуть мої груди, скільки разів дарить моє серце, скільки разів запульсує моя кров, стільки тисяч разів прагну прославляти Твоє милосердя, о Пресвята Трійце. Я хотіла б сама стати Твоїм милосердям, бути Твоїм живим образом. О Господи, нехай ця найбільша ознака Бога, не сповідами Його милосердя, через моє серце і душу перейде до ближніх. Господи, допоможи мені, щоб мої очі були милосердні, щоб я ніколи не підозрювала, не осуджувала за зовнішніми ознаками, але бачила те, що найкраще в душах ближніх, і приходила до них із допомогою. Господи, допоможи мені, щоб мій слух був милосердний, щоб я схилялася над потребами ближніх, щоб мої вуха не були байдужі до болю і стогонів ближніх. Господи, допоможи мені, щоб мій язик був милосердний, щоб я ніколи не говорила погано про ближніх, а для кожного мала слово розради і пробачення. Господи, допоможи мені, щоб мої руки були милосердні
повні добрих учинків, щоб я вміла чинити добро ближньому, а на себе брати найважчу, непосильну працю. Господи, допоможи мені, щоб мої ноги були милосердні, щоб я завжди поспішала на допомогу ближнім, забуваючи про власну втому. Нехай мій відпочинок буде в служінні ближньому. Господи, допоможи мені, щоб моє серце було милосердне, щоб я страждала разом із ближніми, щоб ніколи нікому не відмовила в сердечному теплі і щиро розмовляла з тими, хто зловживатиме моєю добротою. Я зачиняюся в наймилосерднішому серці Ісуса і мовчатиму про власні страждання. О, Господи мій, нехай Твоє милосердя спочиває на мені. Ти наказав мені вправлятися в трьох ступенях милосердя. Перший – милосердний учинок. Другий – милосердне слово. Третій – молитва. Як не матиму змоги виявити милосердя ані вчинком, ані словом, то завжди зможу помолитися. Молитву я занесу навіть туди, куди не маю сили дійти фізично. Мій Ісусе, переміни мене в себе, бо Ти можеш усе. Амінь. Акт присвячення світу Божому милосердю. Боже милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу і кожної людини. Похилися над нами, грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло. Дозволь всім жителям землі пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, в Трійці єдиний, вони завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. Молитва про Боже милосердя. О Боже великого милосердя, благо нескінчене, оце сьогодні все людство кличе з прірви своєї біди до Твого милосердя, до Твоєї милості, о Боже, і кричить могутнім голосом своєї нужди. Ласкавий Боже, не відкидай молитв вигнанців цієї землі. О Господи, Ти знаєш про нашу біду і те, що власними силами ми не спроможні піднестися до Тебе. Тому благаємо Тебе, нехай Твоя благодать випереджає наші наміри. Безустану примножує Твоє милосердя, щоб ми вірно виконували Твою святу волю в житті та в годину смерті. Нехай Твоє всесильне милосердя захищає нас від ударів ворогів нашого спасіння, щоб ми з довірою, як діти, чекали Твого остаточного приходу в день, який знаєш тільки Ти. Господи, уповаємо, що ми отримуємо все, що нам обіцяв Ісус, бо Ісус – це наша довіра, а Його милосердне серце – це відчинені двері до неба. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А зараз запрошуємо прославити Господа нашого Ісуса Христа в коляді. Бог се рождає, хто ж то може знати, Ісус мой ім'я Марієму мати. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті бачуть, тут же. Марієму мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же. Йосип старенький, колише дитятко, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же. Всім щиро дякуємо за спільну молитву. За спільну колядку. Запрошуємо вас і надалі спільно разом єднатися в молитві, особливо в наміренні за припинення пандемії коронавірусу, припинення війни в Україні. Також просимо вас поширювати вербицю до Божого милосердя, щоб ще більше людей змогло дізнатися про Боже милосердя. Хочемо вам
Також нагадати, що на YouTube-каналі Боже Милосердя проводимо зараз дев'ятницю до Божого Милосердя, тому всіх щиро запрошуємо також і на цю сторінку в YouTube. Будемо щиро вдячні за ваші вподобання і поширення. Всім гарного благословеного дня. Христос страждає, славімо Його.